Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні був на базарі, купив курім от молочної сироватки. Полюбляють вони її дуже. Інколи я даю, інколи мені віддають сусіди, кому не потрібно. Буває я, як сьогодні, наприклад, сам купую. От. Там мене колись запитували, як часто можна курім дорослим давати сироватку. Ну, я скажу так, що якоїсь інформації наукової я не знайшов на цю тему. Особисто я б з власного досвіду давав би десь не частіше двічі на тиждень. От головне, щоб вона була не прокиша, свіжа, в ній дуже багато кальцію, білку, також вона багата молочнокислими бактеріями. От. Все це покращує загальний стан курей, шлунково-кишковий тракт, підвищує яйценосність. І взагалі, дуже корисна і смачна річ. Тому, друзі, у кого є можливість, я вже це казав разів 100, ну скажу 101. Давайте своїм курям молочну сироватку. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, здається, 5 гривень літра вона коштує. Це домашня, з коров'ячого молока. Натуральна сироватка. От бачите, як їм подобається. Півням я не давав, тому що я придбав лише одну пляшку, 1,5-літрову. Наступного разу куплю більше. Що ви, зажурилися? Отак. На рахунок маленьких курчат. Я б особисто не давав би десь до 3 тижнів, місяця курчатам такого, щоб не подразнювати їхній шлунково-кишковий тракт. Ну, можливо, хто тримає особливо корів, своїм курчатам дає з першого дня, я не знаю, ну, але от я так би особисто не ризикував би. Так, де третя чорна? Знову сидить у гнізді, а яєць не буде. Що ти розпівала? Співає. Будеш нестися сьогодні? От чорненька також гарно як п'є. Молодці. Дівчатка мої кролички гарно обгризають кору. Зараз намагаюся щодня давати їм ці палички, щоб вони клітку не псували. Нате, ось таку от я вам величеньку вербу навіть з гілочкою. Нати ще. Отак, а це я заберу, потім варитиму качкам і спалю. Ну. Ох, уже ж і гризуни такі. І, до речі, вирішив збільшити їм пайку зерна. Якось я так подумав, що якось я їм маловато даю. От. Тому я даватиму знову зранку і ввечері. У мене зараз самовес. Його потрібно погодувати, от тому я буду давати трішки більше і знову 2 рази на добу. От. Ніхто їх не хоче купувати на тримання, ніхто навіть не питає. От я би дав би, можна сказати, за символічну ціну, але нікому вони не потрібні, тому зрозуміло, куди вони підуть. І я вирішив їх підгодувати, тому що через декілька днів муха повинна покролитися, ну десь ще 1,5 місяці часу є, поки кроленята піднімуться. Кліток у мене немає вільних, тому якось так. Дивіться, яка от кролиця здорова. Ну, нікому не потрібно. Я сьогодні там з одним сусідом балакав, віддавав йому буряки. От він живе тут у місті, а на літо від'їжджає в село. Там тримає господарство, поки тепло. От також на рахунок кроликів питав, він каже, також сусіди там кажуть, що чи не потрібно, всі відмовляються. Зараз людям не до кроликів. Ну нічого. Ну чого ви? Ух, яка, дивіться. Отак. До речі, був же сьогодні на базарі і підходив до тієї жінки, в якої я купував качок.
запитати, чи є вірогідність того, що той от рябий, мулард або мускусний. Вона мені сказала, що 100% ні, такої вірогідності бути не може. Ну, я без ніяких претензій, я кажу, мені різниці немає на м'ясо кого пускати, просто цікаво. От такий попався, я думаю, що це кольоровий мулард. Ну, вона каже, що ні. Ну, ні, то й ні. Але я бачу, що це не крякаючий. От він навіть порівняно з мулардами менший. Ну, виросте, потім подивимося. Я це до чого? До того, що в основному у нас на базарах люди торгують птицею перекупи. Вони інколи не мають поняття, де вони беруть, що беруть. Я в неї запитував на рахунок крякачів, вона сказала, що це орвія. От, ну, якось так. Ну, вибору немає, але все рівно качками я в цьому році задоволений. Вон яка красуня. Шумить. Ось такий він красунчик рябий. Так, про тебе розповідаю. Жарко сьогодні їм також. Чорні також красиві, так зеленим відблискує на голові. Ну, але видно, що все це суміш. Ось він. Головне, щоб виросли. Ось так. От кроликам знову водичку даю. Якось пару днів так прохолодніше було. Ну, 15 градусів зранку. Так нормально, я вважаю. А сьогодні знову спека. І от напуваю кроликів водичкою. Отакий молодець. Намочив носа. Пий. А ці от два. Ідіть пийте. Ідіть. Вставай. Вставай. Ідіть пийте. Пийте. Не перевертали б, то я б ставив би вам постійно. Давай, рябий. Так, а ну рябчику дам зараз. На. Ось подивіться, що робить. Подивіться, що робить. Подивіться. Сильно пхне. Якщо не хочеш, не пий. Навіщо ти перевертаєш? Ух ти, бандит такий. Рябчик. Пий. Ух ти ж. Дивіться, дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Характер показуєш. Не будеш пити, точно? Ось глядач тут є. Цікаво йому. Рябчик, ну ти ж п'єш водичку. Ух ти ж, ніс. Пий, бо більше не буду пропонувати тобі. Ну, ні то й ні. Зараз дам акації. На, на, не нервуй. На акації. Ховається бандюган такий. Ух ти ж такий. Так, даю зараз і цьому. Сіроману. На, де ти там? На, іди на. На. Отак, акацію полюбляють. Він, до речі, не захотів пити водичку зовсім. Нехай їсть акація. Так, хлопці. І вам? А як же? Не випаде. Даю, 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 даю і вам. На, дати вам. Отак. Ну, їм, можливо, і вистачає вологи за таких от різних соковитих кормів. З листя, з трави.
тому і вони не хочуть дуже пити, ну інколи так гарненько п'ють. Кури от попили сироватку, половину випили, більше не захотіли. Я вирішив, щоб вона не скисла, тому що дуже жарко, от її запропонувати півням. І ось дивіться, як одразу вони знайшли і зрозуміли, що це. Пийте. Отак. Бачите, як смакує. Воду так вони просто не п'ють. От молодці. Сходив накосив от кроликам на вечір травички. Подивіться, яка шикарна. Це вже отава. От, якраз як вони люблять. Листочки. От. Ну, стараюся вибирати їм краще, того вони інколи і своїми носами крутять. Але є можливість, чому ні. Це трава. Нехай вибирають. Отака краса. Муха красунька, от їй. Листочок молодої капусти дам. Багато не даю, а так от по листочку даю. Це наша домашня капуста, тому трішки можна. Дивлюся, муха така кругла, мені здається, більша, ніж була перший раз. І боюся, щоб вона мені не привела більше десятка. Муха, зрозуміла, мені більше 10 не потрібно. Каже муха, як скажеш, так і буде. Головне, щоб привела, тоді будемо дивитися. На, іди, не ховайся, на. На її трави тут от, поганенько вона їсть, і зерно, і он водичка. Ну, дивлюся, пузо таке гарне. На. Отак. Шерсть блищить, чорна. Все, отак, не сердись. На, на. Ух ти така, дай потрогати трошки. Отак, нам потрібно з тобою дружити. Бо ти ж знаєш, що я буду лізти руками до малечі. Кожне буду передивлятися. Отака. Отакий носик. Все, іду. Качки от як гарно поїли. І я зробив їм ще от мішанки. Та сама картопля, дерть, висівки пшеничні і порізав сюди от листя з молодої капусти. От. Можна було і так кинути, ну але мені так захотілося. І я зараз їх пригощу. Над, ідіть. Їдіть, не бійтесь. А ну. Балую я вас, качки. Так. Я думаю, ця качка десь у серпні вже буде нестися. Подивимося, доживемо, подивимося, але так вона гарно росте. На, ти їжте, не бійтесь. Я відійду, не бійтесь. І півні от заметушилися. Вам також добавлю, звичайно. І також гарно їдять. Капустку вибирають. Нас так парить, мабуть, буде сьогодні дощ. Спека якась аномальна в році. Ось які вони червоні на сонці. Аж горять. Вон як капусту вибирає. Красунчик.
А ви що тут чекаєте біля мене? Їж сон з корита. Ну, все добре в них. Курямо зробив мішанку ввечері. Макуху соняшника, дерть, висівки пшеничні і трішки сірки кормової добави. Вони вже почали линяти, оці червоні. От, ну, хоч трішки щось їдять. Якісь зовсім вони зробилися. Пасивні. Ну, можливо, спека. Чорна як блищить. Іди, їж. Бігаєте. О. Вистачило місця кожній. Подобається мені, до речі, така решітка. Зручно, тому що так вигрібали б. А так дуже зручно. Зараз погуляємо з качками. Спочатку схожу, подивлюся, що там вони мені знесли, потім попасу качок. А потім уже трішки курей. Так, тут два. Одне, здається, знесла стара. Оце Ломан Браун. І тут одне. Ой, тут одне. Сьогодні трішки постаралися. Ну що там? І там одне. Сьогодні п'ять. Зараз будь-якій кількості я радий, тому що слабенько несуться. Пустив качок пастися, а півнів от сюди на місце качок. І от їм молочаю ще. Нехай. О. Люблять зелень, нехай. Тому що їх пасти... І не хочеться, і нема можливості. Я думаю, їм і так нормально. Отакі, наче всі здоровенькі, бо їх багатенько, так дуже не роздивляюся щоразу. Ну, наче всі здорові. Як завжди, он п'ють воду качину. Б'ються, ну півні, що їм ще робити. Так, піду пасти качок, бо я їх залишив на ляльку. Так, у лялі тут все під контролем. Да, лялю? Так, ось вони. Ось вони пасуться як. Молодці. Ну, але доводиться ходити за ними, щоб нікого лисиця не схватила. Отак. Вже вони знають, де яка трава тут краща. І то там от... Де яма була, я викидав туди після кролів, от, і там попроростав овес, ячмінь, і вони, от та, як завжди, пішла гарбуза дербенити, ці от спориш пасуть. У нас так похмуро зробилося і дуже парко, ну дощу так і нема. Як хотілося травички. Щось розповідають одне до одному, спілкуються. Так, ви залиште хоч один гарбуз. Нехай буде, подивимося, що з нього вийде. От прийшов годувати кроликів, і почався дощ. І я тепер от сижу тут з ними, в загороді, з півнями, з кроликами. Качки там собі
прекрасно себе почувають. А я тут зараз подивимося, що там кролі. Так, півники під'їдають. Доїдайте мішанку. Так, кролики вже відпочивають. Одразу стало прохолодніше, чим дихати. Так, Хлябчик? Сіроман. Так, що ви тут? Що ви тут, хлопці? Ну так. Та вони трішки нервують, тому що я зі спалахом знімаю, вони вже підзабули. Хоча я з першого дня їх народження знімав їх зі спалахом, ну вже забулося. Отакі дядьки. Дивіться, як качки смішно стоять. До речі, от крякаючи витягнули шию, а Булардин, бачите, як повтягували шию. О, рябий купається. Отак от. Отакий от рябий. Дощ закінчився майже, і от подивіться на небі, яка веселка. Поганенько видно, але вона є. Ляля он трішки намокла, не захотіла ховатися від дощу. Да, Лялю? Але їй подобається. Так, тепер тобі не так жарко. Ух ти така. Гарно. Свіженько стало, так, Ляля? Тут така шерсть, он вона, щоб промокла, потрібно, я не знаю, який дощ. Да? Ти моя молодець. Випустив курей, і вони от одразу бігають і шукають черв'яків. Черв'яки якось так швидко почали після дощу вилазити. І кури цим користаються. Нехай трішки побігають. Хотів не пасти, а потім думаю, вони і так. Якісь у мене останнім часом нещасні. Нехай погуляють. А ну, знайдеш черв'яка? Далеко не йдіть. Далеко не йдіть. Як одразу стало гарно. Пташки он розспівалися. Все наче аж зеленіше стало. Так, тітко, не йди далеко. Іди. Я знаю, що ви зараз би побігли. Черв'яків тягали б кругом, але я вас не зберу потім. Ось так. От чорненька також знаходить. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!